Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Міхея, розділ 4, вірш 1. «І в останні дні явною буде Господня гора, готова на верхів'ях гір, і підніметься понад пагорби, і до неї поспішать народи». Як і багато інших старозавітніх пророків, Міхей також виголосив дане Богом слово про прихід Месії, що народився він у маленькому місті Віфлеємі. Через сотні років це слово донесли до Ірода, який шукав Ісуса, а волхви зі сходу побачили зірку, що стояла над Віфлеємом, і прийшли поклонитися немовляті. Про те, наскільки ефективними були пророцтва Міхея, для його сучасників розповів пророк Єремія. За днів юдейського царя Єзекії пророкував Міхей з Морашута. Тоді він сказав усьому юдейському народові такі слова. Так говорить Господь Саваот. Сіон переорюють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора вкриється переліском. Хіба ж юдейський цар Єзекія та весь Юда за те вбили його? Хіба не злякався він Господа і не почав благати Господа, аби він змилосердився? Тоді пожалів їх Господь і відмінив лихо, яке захотів їм заподіяти». Ця історія нагадує нам про силу пророцтв і Божого Слова, що здійснюється у свій час і в потрібний спосіб. Нехай Господь допоможе нам бути вірними слухачами і виконавцями Його Слова, як пророк Міхей. Амінь.